Реєстрація народження, отримання свідоцтва та оформлення допомоги – все за однією заявою. У ЦНАПі Кам'янського послугою «Є малятко» скористалася вже сотня батьків. Щасливих матусь та татусів привітали у приміщенні центру. Детальніше в наступному сюжеті. Родина Декушенко – ювілейний отримувач послуги «Є малятко». Донька Кіра – вже третя дитина. Голова родини Ярослав каже, послуга «Є малятко» зекономила час та зменшила кількість візитів до різних держустанов. На оформлення всіх необхідних документів пішло декілька днів. Все дуже добре. Чому? Тому що все в одному місці зараз можна зробити в ЦНАПі. Багато дуже услуг за одним столом. Не потрібно бігати по всьому місту, оформляти ось це все. Ну і плюс були дуже приємно удивлені, що ми отримали ювілейне в реєстрації сотні. Привітав батьків і очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Я бажаю вам здоров'я, щастя, вам, вашій родині, злагоди, достатку, всю самого найкращого. «Є малятко» – це комплекс реєстраційних послуг для новонароджених, які раніше батьки отримували в різних установах. Наразі за однією заявою можна отримати до 9 послуг. Для цього необхідно звернутися до ЦНАПу, обрати послугу та підписати сформовану адміністратором заяву. І вже наступного дня можна отримати свідоцтво про народження дитини та інші базові документи. «Державна реєстрація народження. Батьки отримують свідоцтво про народження дитини, тобто головний документ. Визначення походження дитини. У свідоцтві про народження вказана інформація про батька та про матір дитини. Призначення державної соціальної допомоги. Наразі у Кам'янському ЦНАПі доступні понад 450 послуг – від адміністративних до соціальних. Ми всюди відносимося до цих послуг, які надаються у ЦНАП, з повагою в плані нашого клієнта. Тобто ми споживача послуг цих. Тому наші послуги такі інтересні і вони актуальні, і вони дуже важливі для нашого міста, бо ми працюємо для наших місцян. У нас ще працює офіс комунальних послуг, офіс соціальних послуг. Тобто людина, яка прийшла до нас, вона може вирішити багато своїх питань. Скористатися всіма послугами у Кам'янському можна у головному офісі ЦНАПу та трьох його філіях. Сьогодні ми робимо все для того, щоб в наших ЦНАПах послуги люди отримали на самому високому якісному рівні. І наш ЦНАП сьогодні залишається і в подальшому ми робимо все для того, щоб він був одним із лідерів по кількості наданих послуг в Україні. У ЦНАПах Кам'янського щодня працюють півсотні адміністраторів, які обслуговують 1500 містян. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».